Старшокласники в ролі міського голови, його заступників та директорів департаментів. Вінницькі учні впродовж дня спробували свої сили в управлінні містом. Так Вінниця долучилась до відзначення Дня молодіжного місцевого самоврядування. Про робочий день дітей у міськраді – наш наступний сюжет. Крісло міського голови. Зручно, можна управляти. Потихеньку управляти. Роль мера на себе приміряє 11-класник Богдан. На день школяр та ще півсотні учнів місцевих шкіл стали працівниками міськради. Познайомитись з роботою мерії зсередини дітей запрошують вже четвертий рік в рамках відзначення Дня молодіжного місцевого самоврядування. В сесійній залі підлітка міський голова Сергій Моргунов розповів про особливості роботи під час військового стану. Війна, будемо так казати, внесла для нас всіх корективи, то ми почали, перейшли від стратегії до оперативного реагування, фактично. Тому що об'єктивно ми вчилися з коліс, і це ні для кого не секрет, як вся держава вчилася з коліс, жити в умовах війни. Розповів міський голова й про те, як місто постійно допомагає прифронтовим населеним пунктам продуктами, водою і паливом, а також про те, як Вінниця готується до можливих відключень світла і газу. Ми вже купили їх давно, великі такі дізель-генератори, які будуть забезпечити в разі відсутності електроенергії, відповідно, тепло. А якщо не буде газу? Як ми будемо запускати ці котельні? А де ж ми будемо гріти людей? У нас є кілька варіантів. Перше – це створення пунктів обігріву в наших закладах соціального напрямку. Ми говоримо з мешканцями будинків багатоповерхових, щоб вони створили в своїх підвальних приміщеннях відповідні пункти обігріву. Ознайомили дітей із структурою міськради та завданнями різних підрозділів, згуртована робота яких забезпечує життєдіяльність різних сфер міста. Дуже вразила робота після початку війни. Після 24 лютого, як команда дуже, скажімо так, згуртовано підійшла до роботи, зрозуміла, що потрібно робити, і насправді це реально вражає, бо не в кожному місті в Україні настільки злагоджена команда. А тут видно одразу, що вони працюють всі як один механізм, один за одного, і далі роблять наше місто все комфортніше і комфортніше, навіть в таких умовах, яких ми живемо зараз. Після спілкування з міським головою дітям провели екскурсію робочими залами та кабінетами, після чого кожен учень приміряв на себе роль керівника департаменту чи заступників міського голови. Це є елемент освіти, тому що, на жаль, не всі розуміють, як структура формується, як представницька влада є, є виконавча влада, як делегуються повноваження, як виконуються ці повноваження, як контролюються ці повноваження. Коли людина розуміє алгоритми, які відбуваються в життєдіяльності міста, тоді вже зрозуміло і ті процеси, і як відбуваються зміни в місті. Побували школярі і в ситуаційному центрі, де дізнались про роботу мережі відеокамер, які в режимі реального часу фіксують, що відбувається у кожному куточку міста. В системі є понад 1000 камер, які спостерігають за важливими об'єктами соціальної інфраструктури. Це навчальні заклади, комунальні установи і різноманітні прозорі офіси, які знаходяться на території міста Вінниці. І головні перехрестя, вулиці, парки, сквери. День роботи в міській залі дітям сподобався. Учні кажуть, дізнались багато нового. Дізналися, як працює взагалі все в міській раді, тому що ти ходиш по вулиці, типу, нічого такого, їздять собі тролейбуси, світло є, тепло є, але ми ніколи не задумувалися, хто цим всім займається. Тобто навіть ті самі транспорти. Ми ж не думали, що там хтось робить їх графік, так само, як і в нас в школах роблять розклад. Типу, це дуже важливо, і ми на це не замислимося, а потрібно про це знати і також думати. Телеканал «Вінниччина. Все буде. Україна».